Я хотів би висловитись від імені депутатської фракції в міській раді «Батьківщина» з приводу тих дій, які відбуваються навколо Ялівщини. На жаль, дуже часто ми чуємо, що питанню Ялівщина дуже хочуть навісити такі політичні ярлики, і начебто хтось навколо цього питання намагається зробити якусь політику. Так от, я хотів би відразу заперечити, що коли ми все ж таки врешті-решт змогли пояснити колегам-депутатам із інших фракцій, то саме запитання мораторію Ялівщини, введення мораторію навколо дерибану земель Ялівщини, який був прийнятий на міській раді, об'єднались не тільки «Батьківщина», об'єднались і комуністи, і депутати від інших фракцій. І саме це дало можливість ввести цей мораторій. Хоча, мораторій цей був так трошки такий перекошений. Чому перекошений? Тому що залишалась шпаринка, як ми її тоді ще назвали і говорили на прес-конференції, яка була проведена після, саме для тих власників, про яких до сих пір упорно наша міська влада замовчує. Чому? Тому що дійсно для того, щоб створити і те ж ЛЛП, про який сьогодні кажуть, вже повинно давно було надані землевласники, які є в межах Ялівщини, і питання повинно розглядатись в компетенції обласної екології і далі вирішувати по суті. Що на протязі цього часу робить депутатська фракція наша в міській раді? Як я і казав, це питання мораторію, це було піднято саме в тому числі і за нашої ініціативи. Чому? Тому що питання дій біля там Ізюковського 6 і інші території, переважна кількість з вас присутня на засіданнях сесії міської ради, і ви знаєте, як це відбувається. І чесно кажучи, це вже так, певним моментом дістало депутатів, і звідки виник цей мораторій. Потім в подальшому я хотів би сказати, що нас дуже зрадувала позиція міського голови, хоча це зрозуміло було такий піар-крок під вибори, коли міський голова начебто виступив ініціатором створення РЛП. Це ми на сьогоднішній день вже, я думаю, переважна кількість зрозуміли, що це було тільки кроки під виборчу кампанію, тому що і навіть це ж питання дерибану, який і продовжується на сьогоднішній день, оця земля, яка в назва вулиць, яка на сьогоднішню сесію виноситься, тобто на сесію найближчу планується винесення цього питання, то це теж продовження тих же дій навколо території Ялівщини. Тобто ті беззаконні дії, які відбувались, але їх ми пам'ятаємо дуже гарно, що на виборчу кампанію, перед виборчою кампанією намагались це рішення прийняти, але знову ж таки за рішенням міського голови було відмінено, знято питання найменування вулиць. На сьогоднішній день, як кажуть в народі, знаєте, собака лає, караван іде. Так оцей караван, на жаль, далі продовжує йти саме з приводу розтягування, роздерибанювання території нашої з вами спільної території громади міста Чернігова. Що ці дії незаконні, я думаю, багато з вас хто знає, а ні, я можу надати ту інформацію, скажімо, якою я володію на сьогоднішній день, яку ми готуємо в преддвір'ї, скажімо, нашої сесії Чернігівської міської ради. Тому, якщо будуть запитання, я з задоволенням надам. Що стосується подальших дій, депутатська фракція послідовно відстоює питання створення РЛП Ялівщини. Хто був присутній на сесії в декабрі 2012 року, коли розглядалось питання соціально-економічного розвитку території міста Чернігова, там от депутат Лебідь вніс пропозиція була прийнята саме в програму соціально-економічного розвитку створення регіонального ландшафтного парку на території лісопарку Ялівщина. Це було прийнято. На жаль, більшості не підтримала друга пропозиція щодо передбачення фінансування в проєкті бюджету на 2013 рік. Це питання, на жаль. Мабуть, це теж така, скажімо, позиція, яка показує позицію в тому числі міського голови і більшості депутатського корпусу. Дякую. У нас є ще один задекларований виступаючий сьогодні, це Олександр Хлебов, теж член робочої групи. Вчора
наше об'єднання «Перспективи Ялочини» в повному составі ми не признали роботу робочої групи удовлетворительною. Хоча ставився такий вопрос. Ну, більшість голосів, як ви знаєте, все-таки признали удовлетворительною. По двум причинам. Ну, перше, це те, що ми вважаємо, основна ціль – це не збір уже существующих документов целых 5 месяцев, а именно все-таки цель это сделать, создать региональный ландшафтный парк. Вот. И второе то, что 5 месяцев мы убеждали очень профессионального чиновника, как вы знаете, Сердюк Александр Викторович, он все-таки профессионал своего дела, вот. И он, наверное, лучше нас знает, как делается РЛП, я так думаю. И вот мы 5 месяцев его уговаривали принять документы там, понять, какие шаги и так далее. И третий момент, это то, что 9 пунктов, которые есть в методичке по созданию РЛП, мы за 5 месяцев не сдвинулись ни один шаг. Вы понимаете? За 5 месяцев мы не сдвинулись ни на один шаг вперед. Это самое главное. Теперь эта группа припинила свою деятельность, вот, но мы не остановились на этом. Вот я вчера заявлял уже после заседания и Арсену Владимировичу, и всем остальным, о том, что мы никого, так скажем, ни на общественный совет при областной администрации, там, ни на эту рабочую группу обращать внимание не будем, мы будем делать свое дело и дальше. Теперь нам остается совсем немного времени, то есть до мая месяца, посмотреть, будет ли все-таки этот запад. Запад должен идти от замовника. Вот сейчас ключевой вопрос, этот замовник. Если не будет определен замовник, значит вот эти 5 месяцев, это просто была какая-то такая вот операция по оттягиванию времени для чего-то. Для чего мы, наверное, увидим в скором будущем. Вот. Поэтому еще раз хочу поблагодарить, очень хочу поблагодарить журналистов, хочу поблагодарить своих коллег, хочу поблагодарить Валерия Александровича за то, что он оставляет так эту тему, помогает нам действительно очень много. Вот. И хочу сказать, вот когда нет аргументов, начинают, вы знаете, прекрасно обвинять в чем-то. Вот сейчас начинают нас обвинять в каких-то политических там подуваниях, что мы там куда-то клоним голову и так далее. Нам все равно, кто нам, как общественности, все равно, кто поможет и кто откликнется на то, чтобы сделать там региональный ландшафтный парк. И получается так, что немножко подзабыли, что мы 2 года бились над тем, чтобы, вы помните, этот детальный план по созданию на территории Ялочины Диснейленда, асфальтированная площадок и так далее. То есть мы 2 года с этой же властью, мы к ней обращались, и к властям, и к лидерам там, партий ведущих и так далее. Помогите остановить этот беспредел. Вот. Поэтому все, кто хочет, пусть подключаются. Мы эту работу оставлять не будем и все-таки доведем ее до конца. Дуже дякую. Я хочу перейти до частини обговорення запитань.